Гуманітарну допомогу з Угорщини, медичне обладнання на загальну суму 80 тисяч гривень, це приблизно 800 тисяч угорських форентів, отримала Берегівська центральна районна лікарня. Інфузійні помпи, монітори та іншу апаратуру для дитячого реанімаційного відділення медичного закладу під час візиту на Закарпаття передав спікер державних зборів Угорщини Ласло Кевер. Він же і засновник Міжнародного благодійного фонду порятунку дітей. Я зараз тут представляю міжнародну організацію із порятунку дітей. І Асоціація міст обласного підпорядкування Угорщини попросила мене, щоб з тих 120 мільйонів форентів, які вони зібрали, використати тут, на Закарпатті, задля порятунку через місцеві заклади охорони здоров'я. Головний лікар Берегівської ЦРЛ каже, співпрацюють із цим благодійним фондом уже кілька років. І насправді ця допомога неабияк важлива для медичного закладу. Ті моменти, які ми його завжди просимо в якійсь допомозі, чи це обладнання, чи це будь-яке, він завжди нам йде на зустріч і допомагає нашій лікарні. Наступний пункт візиту – Виноградівська ЦРЛ. Там у дитячому відділенні на 30 ліжок, в якому щороку лікують понад 1000 пацієнтів з усього району, відремонтували санвузли, палати, харчоблок, приміщення для персоналу, закупили меблі, бойлери на теплу воду, постільну білизну. Тут створені комфортні умови, які відповідають європейським стандартам для дітей, батьків та медперсоналу. Угорська сторона спочатку почала нам ремонт у двох палатах, відремонтували дві палати, але після того, як був проведений ремонт, вони вирішили, прийняли рішення, що зроблять повністю капітальний ремонт відділення. Чи на питання, тільки що ми отримали сертифікат, сума, яка зараз є, 34 мільйони 796 тисяч 96 форентів. Мами тих діток, які лікуються у відділенні, кажуть, зараз тут набагато кращі умови. Усе так по-новому і по-європейськи. Умови хороші для лікування, і діточки нормально поводяться. Лікування дуже, і доктори дуже, дуже розуміють і допомагають. Тут справді добре, тут умови гарні, дітям зручно, удобно. Тут дуже гарно стало останнім часом, плитку уклали, краще. Окрім матеріальної допомоги, медичного обладнання, ремонту закладів, угорська сторона сприяє і в інших напрямках. Для нас важливо допомагати не тільки матеріально, а й співпрацювати із персоналом медичних закладів. Ми завжди запрошуємо їх до нашої країни, аби вони змогли взяти участь у різних міжнародних наукових конференціях. До слова, це не перша допомога, яку медична галузь Закарпаття отримує завдяки Міжнародному благодійному фонду порятунку дітей. Минулого року в межах співпраці всі пологові будинки області отримали апарати для скринінгу слуху новонароджених дітей. Закарпатська область єдина, яка в пологових будинках забезпечена апаратом для скринінгу слуху новонароджених дітей. Це більше як на 100 тисяч євро було доставлено прошлий рік це обладнання. Це дуже важливий крок був здійснений, тому що якщо дитині виявляють своєчасно, що вона не чує, не треба рік дитину до невролога водити і вияснити, чого вона не розвивається, а картина на лице, яка тут проблема. Також прошлого року було передано обладнання сюди, в Берегівську районну лікарню, а також проведена певна кількість ремонтних робіт в дитячому відділенні. Спікер державних зборів Угорщини переконує, дружба двох країн і співпраця між ними триватиме ще довго. Співпрацюватимемо із Закарпаттям і надалі, адже наш фонд використовує кошти не тільки Асоціації міст обласного підпорядкування, він надає, працює і через інші громадські організації. І, звичайно, на допомогу можуть сподіватися всі жителі області. За його словами, не стануть на заваді цьому і останні події, зокрема підписання президентом України закону про освіту, який, на думку угорських парламентарів, обмежує права угорської нацменшини на Закарпатті. Пан Кевер наголошує, коли йдеться про здоров'я дітей, жодні політичні стосунки не можуть вплинути на бажання їм допомогти.